Вітаю, глядачів Суспільного. Сьогодні мій співрозмовник, тернополянин, колишній військовослужбовець Володимир Драбчук. І він планує пройти 40 кілометрів вершинами українських Карпат, двотисячників. Володимире, привіт. Привіт. Ти вирушаєш у похід, щоб зібрати гроші для Збройних сил України. Розкажи, будь ласка, звідки взагалі виникла така ідея? Ну, ідея збирати гроші для ЗСУ – це зараз ідея номер один в нашому суспільстві. І якось вирішив об'єднати це своє заняття спортом і хобі ходити в гори, плюс якби цей військовий досвід, і пройти горами в амуніції для того, щоб людям було цікавіше донатити, якби зробити такий акцент на те, що наш український піхотинець – це найважливіша ланка Збройних сил України, яка найбільш фізично і морально, перепрошую за слово, вигрібає у цій війні. Цим походом хочу якби підтримати наші Збройні сили України, піхотинців, і показати людям, що тут в тилу не так ще важко, як важко хлопцям там. Твій маршрут містить десь приблизно 11 точок, як ти говорив. І скажи, як взагалі складали його і на які вершини підніматимешся? 11 точок – це 11 областей, які були в окупації, які є в окупації. Крим, Донецька, Луганська і Житомирська, Київська та інші. Маршрут починається від бази Заросляк, де йде вихід на озеро Несамовите, далі вихід на Чорногірський хребет і в сторону Говерли через вершини Данциш та Пожежевська. Ось і так далі через Говерло на Петрос і закінчується маршрут у селі Кваси. Перше у нас буде біля озера Несамовито, це буде Автономна Республіка Крим. Далі буде йти Херсонська, Миколаївська область, так і далі до Житомирської. За скільки часу взагалі плануєш подолати цей маршрут? Та взагалі ставлю собі мету це за 24 години, в залежності від погодних умов. Чи буде він безперервним, чи плануєш десь зупинятися, перепочивати? Перепочивати, щоб там сідати і десь спостерігати пейзажі, напевно, що ні. Набрати в джерелах води, так. На ходу їсти, в принципі, буду, там зупинятися і ще щось, то не планував. Війна – це безперервний процес, який не зупиняється, але, як і всьому, як і в цього походу, як і в війни, є початок і є кінець. Він шлях важкий, але ми, я надіюся, що ми його подолаємо. Ну, можливо, якийсь буде форс-мажор, що там щось, не дай Бог, погано стане, чи ще щось, то, ну, так, буде зупинка. А так, то не планував. Чи враховував ризики взагалі для свого здоров'я? Адже це буде навантаження для організму, оскільки ти йтимеш в амуніції. Я про це не думаю, тому що якщо думати, що будуть ризики для здоров'я, то, можливо, і не варто це робити. Так, ризики завжди є, звісно. Але зареєструватися у рятувальників, маршрут вивчити, взяти найнеобхідніші лікарства, взяти засоби зв'язку, додаткові павербанки, щоб в разі чого знімати сторіс, коли буде цікаво. Як взагалі готувався до цього походу? Почав готуватися одразу ще, як був звільнений з лав Збройних сил України, ще взимку, одразу, щоб трошки змінити обстановку і дати відпочити голові, то почав займатися бігом. Ну, якби, в принципі, ще до мобілізації займався бігом, брав участь у гірських марафонах. А так, це вже, в принципі, 8 місяців без перестанку займаюся, бігаю, ходжу в зал. Надіюся, що мій організм мене не підведе. А чи долав вже таку дистанцію 40 кілометрів за один раз без зупину? Чи це вперше буде? Це буде втретє. Я вже долав 60 кілометрів Чорногірським хребтом. Ось. Але це був трішки інший вік. Був інший формат взагалі. Не було ось трішки більше ваги, яку я вирішив з собою взяти. Тому я думаю, що я справлюся там. Ти ходиш в походи з юності. Звідки і коли взагалі розпочалася ця любов до гір? Так, ходжу з юності. Це взагалі почалося із Тернопільського осередку молодіжно-соціалістичного конгресу, він же МНК. В 2015 році члени організували похід 8 березня. Це було приурочено до дня народження Тараса Шевченка. Ми взимку вирушили на гору Говерла прочитати заповіт різними мовами. Перший раз сходив в гори, перший раз в них закохався.
І тоді вже сам почав ходити без учасників. Декілька раз ходив самостійно в гори, на декілька там днів, на тиждень бувало. Знаю, що не можна так казати, але скільки вершин підкорив? Бо кажуть, що гори не люблять, коли їх підкорюють, але на скількох вершинах вже побував? А от, в мене такий дуже скромний досвід. В принципі, усі карпатські вершини двохтисячники я піднявся по декілька раз. На Говерлі там банально, але на Говерлі дуже багато раз був, поза 10 раз. В Туреччині також був, це була, напевно, моя найвища вершина, 2 кілометри 400 метрів, якщо я не помиляюся. Ну, то такі скромні гори, але більше захоплює лазити якимись такими дикими місцями Карпат. Вони дуже-дуже дикі і дуже цікаві місця. Ти вже говорив, що йтимеш в амуніції, аби показати, наскільки складною і непростою є робота піхотинців. Покажи, будь ласка, свій наплічник, свою амуніцію, що братимеш і для чого? З амуніції це плитоноска із плитами та боковим захистом. Скільки вона важить? Плити важать 6 кілограм, плюс сама матерія, плюс додатковий. Ну, візьмемо плюс-мінус 8 кілограм. А далі шолом. Це РПС-ка, аптечка, каремат, додатково, щоб сідати. Також підсумок для скиду магазинів, але це те, що я маю якби зараз в цивільному. Звісно, піхотинець плюс ще несе з собою БК, несе ще дуже багато. Рація, провіант і все-все різне, тому в нього це в рази важче буде. Тоді мій рюкзак. Основне тут, в принципі, щоб захистити себе від дощу. Ось про всяк випадок взяв спальник та надувний каремат. Можливо, щось станеться і потрібно буде десь переночувати. Система для приготування їжі. От. Ну, вона в мене, в принципі, і зі мною в зоні бойових дій завжди була. Це я нею користувався і в Серебрянському лісі, і біля Кліщівки працювали, то виручала. В горах вона мене також виручала. Тому туристичне і військове спорядження дуже часто виявляється, пересікається. Це якби на власному досвіді переконався. З одягу та буде штани фліска, додаткове утеплення. Ось також обов'язковим елементом це буде ліхтарик. Також захист від дощу. І в одному, якби, одному екземплярі це захист від дощу і тент, де можна зробити собі імпровізований намет. По харчах це буде дитяче харчування, спортивне харчування, декілька батончиків. І можна взяти ще сушених чіпсів там, будь-якого м'яса. Плюс ще вода, плюс зарядки до телефона. Ну, я думаю, десь 23-24 кілограми, я думаю, набереться. Якщо порівнювати це з звичайним туристичним наплічником під час звичайного походу, це більше чи менше? Мій наплічник, наприклад, складає на тиждень, коли я ходжу в гори, кілограм 10. Ти обираєш для себе зручний темп, як взагалі йтимеш цю дистанцію? Буду починати із швидкої ходьби, от, підніматися. Головне вийти на рівень Чорногірського хребта, це десь 1900, от, щоб вже краще от було підніматися і на Говерлу, і на інші вершини. Ну, в принципі, тоді буде після Говерли скид висоти великий, то по темпу все залежить від погодних умов. Ось, якщо буде плюс-мінус комфортна погода, можна буде навіть і місцями долати швидше. А якщо вже буде дощ і це і туман, то вже трошки треба буде збавити хід. Мета – це 300 тисяч гривень, так? Розкажи, будь ласка, для кого ці гроші і для чого ці гроші? Це три бригади, три механізовані бригади. Це 42-га механізована бригада, в якій я служив. Збираю для хлопців на турнікети це речі, які перш за все потрібні нашим піхотинцям. Тоді 67-ма окрема механізована бригада. Збираю на тепловізійні приціли. І 33-я окрема механізована бригада. Збираємо їм на FPV-дрони.
Як взагалі залучатимете донати? Чи буде якась пряма трансляція? Чи взагалі зможемо ми, як глядачі, слідкувати за твоїм маршрутом, можливо, навіть дивитися, як ти йдеш? Це бажання в мене було, але, на жаль, технічно його важко зробити, тому що в горах інтернет місцями є. Ось тому це буде в якості влогу. Я буду завантажувати відео по мірі поступлення інтернету на вершинах. Так. Матеріал назбирається, і люди зможуть слідкувати і дивитися, де я знаходжуся. Шукайте в соцмережах, підписуйтеся, і будемо проходити маршрут разом. Як тебе знайти в соцмережах? В Інстаграмі підписуйтеся на мене, на мій профіль Драбікус, в Фейсбуці зачапаємо. Там також буде інформація щодо походу. Як збиратимете донати, так? Куди можна скинути гроші, як можна долучитися до цього збору? Буде відкрита монобанка, також, можливо, відкриємо PayPal. І такими двома методами, в принципі, найрозповсюдженіші, що вони найбільш популярніші. Тепер ще розкажи про свою службу, так? Ти колишній військовослужбовець, де саме воював і через які причини звільнився із Збройних сил? Був мобілізований у 23-му році, проходив службу 42-й механізованій бригаді на посаді командира роти. Перший бойовий вихід – це був Серебрянський ліс. Ось працювали там, працювали в районі Кліщівки, в районі Часового Яру. Звільнився по сімейних обставинах, зараз у запасі. І дякую тобі за цю розмову, бажаю тобі легкого проходження маршруту. Дякую. Слідкуватимемо, донатимемо і допомагатимемо нашим Збройним силам. А нашим глядачам я нагадаю, що ми спілкувалися з Володимиром, який планує пройти 40 кілометрів і подолати 2 двотисячники українських Карпат. До нових зустрічей на Суспільному.